Ми створили велику кількість бригад. Але це неефективно, коли в бригади немає коліс, броні і зброї. І ми робимо кожен з нас те, що від нас залежить. Ми сьогодні маємо знайти можливості озброїти армію. Не тільки ми з Мариною, а ви. І саме тому ми вирішили те, що було неймовірно. Ми не тільки отримали проєкт ліцензії, але й вже ці бронетехніка на кордоні з Польщею. Ми не скажемо, де, але найближчим часом вона перетне кордон України. Отут немає жодної копійки бюджетних грошей. До речі, тепер вже серйозно, тут немає жодного піару, бо ми звертаємося до вас для того, щоб ми разом зібрали гроші, навіть ті, хто не може служити в армії, люди похилого віку, українці, які опинилися за кордоном. Це дуже круто, коли ви маєте можливість придбати кевларовий шолом чи придбати бронежилет. Але це в 10 разів крутіше, коли ви маєте можливість придбати власний бронєвік, бойову машину, яка вашими грошима буде нищити рашистів. І сьогодні я дякую кожному українцю, який долучився до того, щоб ця бронетехніка якнайшвидше потрапила до України. І я хочу подякувати кожному українцю, який на майбутнє також долучиться для того, щоб посилити боєздатність нашої армії. Я впевнена, що нашими спільними зусиллями ми зупинимо рашистів, цього божевільного ворога і наблизимо нашу перемогу. Я дякую українським військовим, бо вони боронять Україну. Я пишаюся тим, що Збройні Сили України були реально створені або відновлені, побудовані за натовським стандартами з 2014 року. Я дуже пишаюся тим, як у нас це вийшло. Але для того, щоб бути побудованим по натівським стандартам, вони повинні мати і натівську техніку. Я хотів би подякувати італійському урядові. Перш за все, супер-прем'єр-міністру, супер-Маріо Драгі, який є людина цінностей, і який відкинув політичні ігри, популізм і прийняв дуже важливе рішення і щодо надання нам статусу кандидата, і щодо дуже болісного рішення щодо надання нам зброї. Ми не зупиняємося ні на хвилину. Нові броньовані автомобілі італійського повністю виробництва, які зроблені на шасі бойовому, це не є цивільне шасі, які мають посилений бронезахист, який має можливість бути озброєним, бо передбачені можливості встановлення озброєння, яке мається в розпорядженні Збройних сил України. Саме головне, в неймовірно короткі терміни ми робили все для того, щоб ці броньовані автомобілі надійшли нашим командуванню десантно-штурмових військ, поступили на озброєння одного конкретного батальйона і брали безпосередню участь в контрнаступі. Якщо ви коли-небудь бачили Rolls-Royce в світі броньованої техніки, це він. Бо тут є крута тепловізійна система, круті лазерні дальномери, крутий автоматична коробка, круті броньовані двері, кондиціонер, навіть USB-сокети для того, щоб працювати з вашими системами комунікації. Все в найкращому вигляді. І це все робиться для наших воїнів, які сьогодні чекають з нетерпінням наше озброєння. Управляється легше,